Валентина запрошує нас до свого помешкання. Там під трьома ковдрами гріється її 92-річна мати. Вона лежить в такому холоді, не піднімається. Вона реанімація вчора спасла, а так вже все. В квартирі дикий холод. Трохи зігрітися вдається лише під час приготування їжі. Ми замерзаємо, і не тільки ми, а наші діти, пенсіонери, больні люди. Дома духовки включаємо, каміни включаємо. Газ включаємо. У холодному полоні опинилося 85 квартир. Мешканці вже масово почали хворіти. Не думаю, ребенка температура. Я зараз на больничному. Плюс отоплення камінами, я не знаю, около 18 градусів ми натопили. Но в середньому, це, якщо не потаплює, 12 градусів. Але ви просто не повірите своїм вухам, коли почуєте, що проблема зовсім не в недбалості комунальників. Виявляється, опалення в цілому будинку не можуть увімкнути через одну єдину жіночку. Вона мешкає у приміщенні на цокольному поверсі і блокує доступ до комунікацій. Це не жилое приміщення, щоб ви розуміли. Підвалу у нас немає. Це вмісто підвалу шахти знаходяться в її доступі. Значить, вона їх обов'язково повинна предоставити по правилам общежитія. Там знаходиться розводка. Жінка не впускає до себе сантехніків. Іначе справжня терористка висуває вимоги. Мовляв, відчинить двері лише тоді, коли в її квартирі зроблять ремонт. У мене розбита вся квартира, все рушиться. Мені що, умирати в цій квартирі? Умирати потрібно. Ніхто не хоче. З адміністрації Запорізької області відмовився ремонтувати. Наше місто відмовилося ремонтувати. Так, а при чому отоплення? А при тому, я прошу всіх зробити мою квартиру. Ніхто не хоче. На перемовини із жінкою йде представник Запоріжжяремсервісу із пропозицією зробити косметичний ремонт. Та жінка вимагає, уявіть лише, капітального. Ми обов'язуємося вам зробити малярний ремонт. Не треба мені, у мене вся квартира розбита. Я рахую на ваше благорозуміння. Не треба було рахувати на моє благорозуміння. Я ошибся, извините. З вікна злощасної оселі визирає чоловік Ліни. Зізнається, як і всі мешканці будинку, теж замерзає, але вдіяти нічого не може. Вони зі своєї сторони, може бути, і праві. Да, їм потрібно запустити воду, или, я не знаю. Вам-то не холодно? А? Вам не холодно? Ну я ж продивіться, одет, я ж... Хорошо, от так я і сплю. Під натиском мешканців комунальники намагаються взяти квартиру штурмом. Спецоперація зазнала краху, сантехніки вимушені капітулювати, а комунальна терористка зачиняється всередині. Ми спільно з поліцією і з депутатами готуємо звернення в суд. Суд винесе в найближче час іск о предоставленні доступу для того, щоб людей зробити отоплення, щоб людей було тепло. Іншого виходу, як силового, комунальники не бачать. Робити капітальний ремонт в оселі неадекватної Ліни вони відмовляються. Тож після ухвали суду про доступ до труби опалення штурмувати ці двері будуть вже не сантехніки, а спецпризначенці.